Добраніч із казкою. Євдокія Тютюнник, «Солом'яні брилики». У мишей сьогодні зрання генеральне прибирання. Та приємні ці турботи, бо наступної суботи з міста, котре біля річки, їдуть в гості дві сестрички. Ці пригарні білі мишки звуться Тома і Оришка. Непокояться їх рідні, дуже вже вони тендітні. А в селі нестерпна спека, аж вода парує з глека. Сірим мишкам не звикати, а як білим вийти з хати. Ще того не вистачало, щоб канікули пропали, щоб дівчатка обгоріли і надовго захворіли. Тут подав ідею тато. Моїм купимо халати, щоб вгорнулися з ногами, з носами, з хвостами. Ні, це в спеку не до речі, малий мишик заперечив, бо отак недовго тату тепловий удар дістати. Може їм візок зробити, осокою верх накрити, буде затінок білявкам, обізвався дід Купавка. Та внук, вредна ж бо дитина, пропозицію на кпини підіймав, візок у клуні, вас, мене, а чи татуню будем діту запрягати, от натішаться дівчата. Того думали мужчини, мовить бабця Клементина. Один ладен сповивати, інший геть з очей прибрати, ви б гостей ще в льох запхнули і на защіпку замкнули. Ну, мов поле по травицю та по стебла із пшениці, сплету брилики соломи для Оришки і для Томи. Будуть внученьки рухливі гратись модні і красиві, заховають щебетушки свої гарні білі вушка, тінь від брилика малечі вкриє спину, руки і плечі. Геніально, мишик каже, вже й гарний вуслик в'яже. День майнув, мов кіт від квочки, перший брилик на гвіздочку. Бабця каже, хлопці годі, вже й другий на підході, досить стебла підгризати, краще йдіть гостей зустрічати. Та обурилися мишки, чом це тільки для Оришки, та іще лишень для Томи вся ця розкіш із соломи. А якщо ми сірі з роду, нам гасати погороди страхітливим, як примари, не для нас аксесуари, гірко так заголосили. Тільки б ви усе зносили. На плиту вам, каже бабця, сумки, брилики і капці, і рятнинки, і спідниці, і накидки, і стравиці. Щудувались птиці й звірі, миші білі, миші сірі, деякі не розібрати. Ну, модіти, малювати, як ховають мишки вушка під брилики й капелюшки. Нехай ці дрібнички милі представляють різні стилі. Підключіть свою уяву і беріться вже за справу.